Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Побиття поліцейського, чергові шахрайства і вандалізм у центрі Бучача. Про це та інше далі. На Тернопільщині п'яний чоловік напав на поліцейського. 29-річний мешканець села Курники їхав за кермом автівки із порушенням правил дорожнього руху. Правоохоронці почали наздоганяти порушника, але водій зупинятися не збирався, а лише збільшував швидкість. Зупинилася автівка лише коли врізалась у ворота приватного будинку. Коли до втікача підійшли правоохоронці і попросили показати документи на авто, він почав кричати і погрожувати розправою. Від чоловіка несло алкоголем. На крик з будинку вийшла його вагітна дружина. В цей момент дебошир зірвав нагрудну камеру і вдарив нею працівника поліції по голові. Після цього, прикрившись жінкою, втік в будинок і закрився зсередини. На прохання дружини та поліцейських вийти не реагував. Але уже наступного дня порушник самостійно прийшов до відділення поліції. Чоловік визнав власну вину, вибачився і пообіцяв відшкодувати завдані збитки. Та добровільне каяття не дозволить уникнути зловмиснику кримінальної відповідальності. За напад на поліцейських чоловікові загрожує 5 років позбавлення волі. Нахабний отримувач. У Тернополі чоловік вирішив забрати чужу передачу собі. 13 березня на автовокзалі незнайомець підійшов до водія автобуса і забрав чужий планшет. Уважно подивіться, можливо, ви знаєте цього зловмисника. У такому випадку телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Крадіжка заради краси. В одному із магазинів у Тернополі дівчина викрала декілька товарів декоративної косметики. Камера зафіксувала підозрювану, і тепер її розшукує поліція. І ще одну жінку, яка не втрималася перед крадіжкою, шукають правоохоронці. В тій же торговій мережі підозрювана взяла із прилавку парфуми. Якщо ви впізнали цих незнайомок, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Вандалізм у Бучачі. У місті моторним маслом для автівки облили фундамент пам'ятника галицькому скульптору Іоанну Пінзелю. Окрім цього, цією ж рідиною облили територію неподалік від ратуші. Про такий хуліганський вчинок на своїй сторінці у Фейсбуці написав Віктор Граб. Допоможіть жінці знайти свого батька. 55-річний стець Борис Миколайович із міста Скалат вийшов з дому ще вранці наприкінці лютого і донині так і не повертався. На зріз чоловік 1,60 м, 1,67 м. Середньої статури, очі карі, волосся коротке, чорне. Був одягнений в чорні джинси, в чорну куртку, чорні черевики. Якщо ви знаєте хоч щось про його можливе місце перебування, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Давайте створювати програму «На гарячому» разом. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації чи аварії, маєте ексклюзивне відео та фото, надсилайте їх нам на електронну пошту або на наші сторінки у соцмережах. І тоді ваші матеріали побачить вся Тернопільщина. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарних вихідних!